Нові виплати, відпустка та мобілізація, що зміниться для строковиків з 1 серпня. Закон, нещодавно підписаний Президентом Володимиром Зеленським, передбачає зміни у доплатах і відпустках військових строкової служби. Військові строкової служби почнуть отримувати більші виплати з 1 серпня. В Україні строковики отримують мізерну оплату, адже не беруть участь в активних бойових діях. Посадовий оклад залежно від тарифного розряду становить від 350 до 700 гривень. Але нещодавно затвердили законодавчі зміни, які передбачають щомісячні доплати строковикам. Про це йдеться у законі номер 9342 про внесення змін до деяких законів України щодо окремих питань, пов'язаних із проходженням військової служби під час дії воєнного стану. Документи його норми наберуть чинності 1 серпня. З того часу строковикам почнуть кожного місяця виплачувати додаткову винагороду в розмірі 6 тисяч гривень. Отже, отримуваних коштів буде вистачати на більшу кількість базових потреб. І це не все, військові строкової служби отримають нові терміни відпустки. В мирний час вони мали змогу піти на відпочинок на 10 днів без урахування часу на дорогу. А після початку повномасштабного вторгнення Росії це право взагалі анулювали. З 1 серпня дозволено брати відпустку на 30 календарних днів. Час на проїзд в одну сторону не повинен становити більш як дві доби, і його також не включають у загальний термін відпустки. Мобілізація строковиків раніше військовослужбовців строкової служби не могли мобілізувати, тобто вони не брали участь в активних бойових діях, але і звільнитися зі служби та повернутися до цивільного життя також не могли. Новим законом цей нюанс, який викликав чимало незадоволення, в суспільстві скасували. Як повідомив начальник управління кадрового менеджменту адміністрації Державної прикордонної служби України бригадний генерал Олексій Харченко, з 1 серпня строковикам дозволять поповнити ряди ЗСУ. Для цього повинні виконатися такі умови. Строк служби закінчився під час війни. Його автоматично продовжили понад встановлені строки. Під час воєнного стану строковик перебував на службі не менше шести місяців. В разі виконання цих трьох умов строковиків за власним бажанням можуть перевести в категорію мобілізованих. Для них це означає шанс отримати більше грошове забезпечення, просування по службі та пільги, доступні військовослужбовцям Збройних сил України, які ще зміни відбудуться в рамках закону номер 9342 Підписання документа наприкінці червня стало знаковою подією в Україні, адже ним нарешті узгодили питання фінансового забезпечення військових. Законопроєкт неодноразово оновлювали та змінювали, навіть намагалися оскаржити у Верховній Раді, але народні депутати схвально проголосували на його норми. Тож з 1 серпня службовцям виплачуватимуть такі суми від 30 тисяч до 100 тисяч гривень за виконання бойових завдань. 20 тисяч 100 гривень у зв'язку з пораненням, 6 тисяч гривень за строкову військову службу, 2350 гривень курсантам, від 15 тисяч до 30 тисяч гривень інструкторам у військових частинах. Відпустки стали більшими. Військовим дозволили брати відпочинок максимум на 30 календарних днів у рік до підписання термін становив 10 днів. Курсантам надали канікулярну відпустку 10 днів взимку і 20 днів влітку. До цього у воєнний час права на відпочинок вони не мали.